Відновлення пам'ятника жертвам Голокосту та зміна кількості районів, на які поділяється Миколаївська область. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. Питання відновлення пам'ятника жертвам Голокосту та охорона пам'ятних місць в Доманівському та Кривоозерському районах обговорюватимуть 22 вересня під час проведення круглого столу. Цього дня там відбудуться заходи до дня визволення південно-західного регіону України від нацистських окупантів. Про це повідомив Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської громади. Так зараз виглядає пам'ятник жертвам Голокосту в селі Богданівка. Фото кореспондентам Суспільного надав Михайло Гольденберг. Голова єврейської громади вчора весь день провів у Доманівському та Кривоозерському районах, де зіпсовані пам'ятки. Немало було подібних випадків. Не мало бути подібних випадків. І без того, щоб знайти та покарати, попередити це буде дуже важко. Я, наприклад, не відношу це суто до акту антисемітського прояву. Безперечно, є частка, вона достатньо вагома. Але це ще порушення закону в частині спотворення, руйнування пам'ятників. І все це необхідно припиняти. А що стосується припинення взагалі в подальшому цього, самих актів, які містять в собі саме прояви антисемітизму, це дуже і дуже довготривалий процес. Адже це настільки глибоко закладено не тільки на нашому просторі, на європейському і не тільки. І це однією миттю і велінням законодавства чи наказом це не усунеш і не зміниш. Нагадаємо, пам'ятник жертвам Голокосту у селі Богданівка, що у Доманівському районі Миколаївської області, на місці масового розстрілу 54 тисяч євреїв встановили у 1991 році. 15 вересня невідомі пошкодили пам'ятний знак, нанесли на нього написи із забороненою нацистською символікою та залишили записку, в якій згадали представників влади, зокрема президента України Володимира Зеленського. Все це відбулось напередодні річниці звільнення південно-західного регіону від так званої Трансністрії, яке відзначатимуть 22 вересня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Кількість районів, на які поділяється Миколаївська область, можуть змінити. Проєкт нового адміністративного територіального устрою презентували на брифінгу фахівці із Запоріжжя. Проєкт розробили фахівці громадської організації «Незалежний центр правових досліджень та ініціатив» спільно з Центром політико-правових реформ. Експерти здійснили аналітичне дослідження районного поділу 19 областей України, серед них і Миколаївська. Голова правління громадської організації «Незалежний центр правових досліджень та ініціатив» Маргарита Трипольська говорить, адміністративно-правова реформа в Україні має бути завершена до осені 2020 року. Наразі активно триває реформа децентралізації влади. Вона вже на фінальній стадії, тобто етап добровільного об'єднання територіальних громад, він доходить свого завершення. І всі ми розуміємо, що досить скоро мають відбутися чергові місцеві вибори. Вони заплановані на осінь 2020 року. Але цілком імовірно може статися так, що вони відбудуться раніше, весною 2020 року. Ці місцеві вибори, вони мають відбутися на новій територіальній основі. Що це означає? Це означає, що ці вибори мають відбутися в об'єднаних територіальних громадах. Зараз на Миколаївщині повноваження та функції у межах одного і того ж району дублюються різними інституціями влади, каже Маргарита Трипольська. Змінити ситуацію може утворення 4 територіальних одиниць замість нинішніх 19. Це великий такий укрупнений Миколаївський район, який буде найбільший з центром в місті Миколаїв. Це Первомайський район з центром в місті Первомайськ, Вознесенський район з центром в місті Вознесенськ і Баштанський район з центром в місті Баштанка. Даний проєкт відповідає всім критеріям, методикам щодо саме реформування адміністративно-територіального устрою на районному рівні. Тенденція до збільшення може торкнутися і об'єднаних територіальних громад. Чому мова йде про можливе укрупнення? Тому що з зникненням тих районів, які є на сьогоднішній день, їх коло повноважень, ті послуги, які вони повинні будуть надавати своєму населенню, буде збільшено. Це буде міні-район, який існує на сьогоднішній день. Так, всі адміністративні послуги мають надаватися саме в таких громадах.
Основна мета утворення великих районів – скорочення адміністративних витрат та підвищення якості надання послуг людям. Сама реформа вона спрямована на покращення послуг населенню, тобто головним є людина наша, яка потрібна отримати достатнього рівня послуги, а це залежить від нашої, як кажуть, роботи чорнової, а потім на себе бере відповідальність вже влада, яка сформує і наш територіальний устрій, а там будемо бачити. Пропозиції експертів враховуватимуть під час підготовки проєкту закону про адміністративно-територіальний устрій України, яка запланована на кінець 2019-го, початок 2020 року. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. На цьому я з вами прощаюсь. Передаю слово моїм колегам з ранкового шоу «Новий день». Зустрінемось о 8:00.